19 серпня, вівторок добігає кінця. Моє вітання усім глядачам. Сьогодні у випуску говоримо про таке. І знову на схід, і знову допомога. І ще один земляк віддав життя за батьківщину. Спочатку ламаємо, потім запитуємо. 6 тонн гуманітарки назбирали вінничани для своїх земляків в зоні АТО. Сьогодні вантажівка та супроводжуючий бус відправилися в пункт призначення. По прибуттю вінницькі бійці отримають харчі, воду, амуніцію та спецприлади. В дорогу їх проводжав і наш Вадим Потатуєв. До зони АТО вінничани відправили чергову благодійну допомогу. 6 тонн вантажу вартістю майже 400 тисяч гривень їх зібрали для вінницьких бійців у батальйон територіальної оборони та полку Нацгвардії. Гуманітарка з найнеобхіднішого – консерви, вода, предмети особистої гігієни. Закупили 10 бронежилетів 4-го класу та 1 6-го, прилади нічного бачення та 1 тепловізор. Один такий пристрій коштує не менше 50 тисяч гривень. Доправити мають і спецвантаж із позначкою «Вручити особисто». Відправляємо ще маленький вантаж для прикордонного загону, де командиром загону є наш вінничанин. Якщо ви пам'ятаєте, 22 лютого саме офіцери цього загону не випустили з Донецьку літак з Януковичем. Як і минулого разу, в групі супроводу бійці громадського формування «Гепард» Дмитро – один з тих, хто залишиться в зоні АТО на 3 дні. Минулого разу провів там 10. Допомогти їм, звісно, хочеться, але перебувати там приємного мало. Провести своїх колег прийшли і ці дві жінки, говорять, і самі поїхали, та чоловіки з формування не пускають. Ми дуже переживаємо за них, тому що ми прекрасно розуміємо, що це. Ми розмовляли, ми слухали, як вони туди приїхали, які вони привезли новини. Тобто, дійсно, дуже страшно. Якщо сказати, що ми не боїмося, а вони не бояться, то це буде неправда. Це вже друга гуманітарна посилка, яку місто відправляє своїм бійцям на схід. Але не остання. Городяни готові підтримувати їх, допоки в країні не запанує мир. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Вінниччина втратила ще одного героя. Цієї неділі під час звільнення міста Ясинувата, що на Донеччині, загинув 25-річний ягуарівець Максим Мушта. Хлопець був старшим інструктором-кулеметником. Його підрозділ потрапив під ракетно-артилерійський обстріл бойовиків. Снаряд пробив броню БТРа. Максим отримав важкі поранення, несумісні з життям. У молодого солдата залишилася дружина і 1,5-річний син. В країні війна, вони надумали держадміністрацію ремонтувати на більш як 600 тисяч гривень. Ось такою претензією активісти колишнього Вінницького Майдану прийшли у владні кабінети. Та чи готові були почути пояснення управлінців, знає Вадим Потатуєв. Гомоном та метушнею розпочався ранок в облдержадміністрації. Сюди прийшли колишні активісти Вінницького Майдану з'ясувати, навіщо влада затіває ремонт будівлі в лихий для країни час. Губернатор Анатолій Олійник виявилось у відрядженні. Тож тримати відповідь довелось його першому заступникові. Ось є звіт від 3-4-8, що облдержадміністрація проводить ремонт на 636 гривень. І хочу вам сказати, що завтра 154 хлопці, наших вінничан, які є мобілізовані з районних військкоматів, відправляються в зону АТО без бронежилетів. Така заява Олександра В'юника здивувала, адже тільки вчора губернатор говорив, бронежилетів є і геть із запасом. Це ж підтвердили і в цивільному захисті. На даний час військовий комісар, по його доповіді, ну я думаю, сьогодні-завтра повинен вже по тендерним процедурам, які пройшли, повинен на 1 200 000, це, по-моєму, 1 200 000 чи 1 300 000, він отримує бронежилети на підприємстві ТЕМ 3000 і цими бронежилетами укомплектує наш 9-й батальйон. Після цих слів аргументи щодо незахищеності вінницьких бійців у активістів закінчились, тож повернулись до теми ремонту. Майже годину начальник управління капітального будівництва намагався пояснити, адміністрація до цієї справи жодного відношення не має, гроші виділяє облрада. Та й то постфактум. Частково, аби розрахуватись за той ремонт, що довелось робити після лютневих подій, коли в будівлі хазяйнували люди в масках. Якщо виходить, що по Соборній 70, за якою зареєстрована дана адмінбудівля, потрібно виконати ремонт системи «Рада», яка була зламана повністю. Послухайте, там є. Обласна рада виділила гроші. Якщо на то пішло,
Управління капітальної є просто замовник. Є виділені кошти, ми маємо їх освоїти. Що ви хочете? І на те, що ви говорите, якісь золоті унітази, їх немає. Є ремонт колу, є ремонт коридорів. Що там не зрозуміло? Я вам пояснюю, що після того, як відбувся Майдан, ми всі його підтримували, але тут в обласній державній адміністрації, послухайте, тут відбулося, ви не бачили, що тут робилось? Окрім цього, після звільнення приміщень довелося укріпити вхідні двері, встановити захисні ролети. А ще у 600 з лишнім тисяч гривень, які турбують активістів, увійшли борги перед будівельниками, що накопичили з 2011 року. Однак пояснення управлінця відвідувачів не влаштували. Вони пообіцяли подати позов до прокуратури. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Такі новини маємо, та це ще не все. Далі у випуску. Хто змушує даївців розклеювати агітки? Лікарня міста – стерильні розетки. Віряни відзначили яблучний спас. Випив – нічого сідати за кермо. Державтоінспекція Вінниччини виїхала в рейд до розважальних закладів нашого міста. Відпочиваючим тут водіям пояснили, чому не варто поєднувати алкоголь з кермом. До припаркованих поряд автівок міліціонери кріпили агітаційні листівки із написом «Відповідальність починається з мене». Чим завершився рейд, знає Лариса Бондар. Під шафе і за кермо. Лише з початку цього року Державтоінспекція області затримала понад 7 тисяч водіїв, які взялися кермувати, хильнувши на доріжку 100 грамів. Зазвичай п'яні водії показують себе або швидко їдуть, швидкість перевищують, або маневрують по дорозі, невпевнено рухаються. Штраф за керування автівкою у нетверезому стані – майже 6 тисяч гривень, або позбавлення водійських прав на 2 роки. І це лише на перший випадок. При повторному можуть взагалі конфіскувати машину. Мирослав – далекобійник зі стажем. Каже, п'яний водій – то потенційний вбивця. Тож і міри покарань до таких мають бути суворішими. Вчора в Чурюпінську зупинили на посту п'яного водителя, що витягували з машини на це. Ну, є такі, буває такого часто. Добре би взагалі забирали права за це, бо дуже є аварій багато за це, і це взагалі треба жорстко наказувати. Підтримує свого колегу по керму і таксист Богдан. Хлопець радить, якщо вже і спокусились зеленим змієм, викликайте підмогу. Тим більш, що служби таксі пропонують спеціальні послуги «Тверезий водій». Ви, допустимо, випили 100 грам, я приїхав, завіз вас у вашій машині додому і все. Я пити кинув раніше, ніж почав їздити. Інспектори ДАІ теж закликали водіїв не поєднувати алкоголь з кермом. До припаркованих поряд із кафе та ресторанами автівок кріпили спеціальні агітаційні листівки, а також дарували їх тим, хто проїздив повз. Кожен водій несе не лише особисту відповідальність, а колективну відповідальність за усіх учасників дорожнього руху. За тих самих пасажирів, які він перевозить. Адже можна не тільки самому отримати травми, а й травмувати своїх близьких, рідних, знайомих. Інспектор ДАІ Вадим Гедзун не один рік на стражі доріг. Переконує, ще ні один пійманий ним на гарячому водій не зізнався в тому, що вживав алкоголь. Навіть коли спеціальний прилад показує, проміли зашкалюють. То їм прибор не такий, то він пив сітро, квас і остальне проче. Та всі жарти відходять в сторону, коли на їхнє місце виступає написана кров'ю статистика ДТП. Цьогоріч через п'яних водіїв вже сталося 242 аварії. Для 8 людей вони стали фатальними. 52 – травмовано. Лариса Бондар, Євген Кришталь. Новини телеканал «Віта». Розетки та вимикачі, що не потребують дезінфекції, встановили у вінницьких лікарнях. Їх 3 медзакладам нашого міста подарували благодійники та представники турецької компанії-виробника. Пристрої виготовлені з матеріалу, що здатен самоочищуватись. Закордонне ноу-хау бачила наша Тетяна Орлова. Майже 700 антибактеріальних розеток та вимикачів отримали вінницькі лікарні. Благодійну допомогу медзакладам надав фонд «Шлях до майбутнього». Акція розпочалась восени минулого року. Тоді лікарням передали 80% продукції. Зараз решту. Ці розетки отримали 3 наших заклади. Це міська клінічна лікарня номер 1, міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги та міська лікарня «Центр матері та дитини».
Один дотик до будь-якого предмету залишає на ньому сотні мікробів. Вимикачами та розетками в лікарнях користуються щодня. Унікальність нових – в матеріалі, з якого виготовлені. Він містить іони срібла, котрі перешкоджають розмноженню мікробів, кажуть фахівці. Крім того, менше псується від дезінфікуючих розчинів. Обробляється приміщення кожен день. Раз в тиждень проводиться генеральне прибирання. Обробляється повністю все, починаючи від стін, обладнання, також підлога і включаючи розетки. Міська клінічна лікарня швидкої допомоги отримала близько 100 розумних розеток та вимикачів. Вартість одного пристрою в інтернет-магазині більше 100 гривень. Встановлений в операційному блоці, в відділеннях анестезіології та маніпуляційних кабінетах хірургічного відділення, нейрохірургічного відділення, відділеннях гнойно-септичного та лор. Замінити традиційні розетки та вимикачі на антибактеріальні планують у всіх міських лікарнях. Меценати обіцяють допомогти, але не одразу. Акцію проводять по всій Україні. Вінниця у ній стала першою. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». 19 серпня православні та греко-католики відзначають одне з 12 найбільших і шанованих свят – Преображення Господнього. У народі його називають просто яблучним спасом. Воно припадає на Успенський піст або Спасівку, проте цього дня дозволяється їсти рибу, вживати олію та вино. Історія виникнення свята описана в Євангелії. Одного разу Ісус із трьома учнями – Петром, Іоанном і Яковом – зійшли на гору Фаворі та почали молитися. В цей час його вбрання стало білішим снігу і від нього йшло сяйво. Преображення Христа нагадує про те, що кожна людина повинна ставати добрішою та світлішою. Священники цього дня одягають білі облачення, що символізують божественне світло. Після служби у храмах освячують плоди нового врожаю, зокрема, яблука та груші. Зі Спасом вітає вінничани колектив телеканалу «Віта». Хай береже Бог вас, вашу родину і, звичайно, нашу землю. І пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня по буднях о 19-й говоримо лише про актуальне. За мить про погоду на день завтрашній. У середу синоптики обіцяють у Вінниці мінливу хмарність. Вночі без опадів, день можливий короткочасний дощ. Місцями гроза. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть 12-17 тепла, вдень 25-30 вище нуля.